Всім мирного неба, друзі! Всім привіт! Перемога за нами, обов'язково переможемо і все буде добре. Дивіться, знаходжуся в сараї, тут сіла ще одна моя квочечка, бородата. Бородата дівчинка, моя зайка. Це молоденька курочка, біжи. Бачите, вже сидить днів, не знаю, 4-5. Все хочу підкинути, але ще не вирішила чим. І якраз в мене замовлення були на інкубаційні яйця. Не було чим. Зараз поки що підзбирала яєць. Планую підсипати, напевне, кохінхіном. Але хочу дочекатися, поки мої оці насітки. Ти поїла? Виведуть курчаток і, напевне, буду підсипати ще якусь чи якихось із цих квочок, щоб одночасно курчатка були. Квочку можна садити спокійно на 2 сроки. 42 дні для квочки сидіти – це нормально абсолютно, але потрібно, щоб обов'язково квочку щодня знімати, не залишати все на самотік, тому що курочка може сидіти 2-3 дні не вставати, не какати, і може бути інтоксикація організму, обезводнення, і курочка може загинути. 2 сроки вона так не просидить. Тому, якщо знімати і робити так, наприклад, як я роблю, контролюю чітко своїх курочок, я дуже багато років це практикую, і не тільки з квочками, так само і з індичками, можна на 2 сроки садити спокійно. Так, у мене тут яйця вже я зняла, так. Дивіться, що там робить біла курочка. Я цих трішки раніше зняла. Дивіться, вона вже хоче сюди. Знаєш, що вона тут сидить. Залітаєш? Давай. Давай. Летиш? Це, до речі, потрібно розвернути, щоб їй зручно було залітати. О, дивіться. Зразу. Ну, летиш? Дивіться, самостійна, подивіться, прийшла сюди сама, знає, що вона там сидить, і залетіла саме в сервант наверх, бачите? А ця знає також, що вона тут сидить, ось, але ця сама залітає рідко, мені потрібно її брати. Ой, ой, все, ой, обережно, тільки ж не подуши яйця. До речі, яйця крупненькі такі тут у цієї курочки, це яйця австралорпа, я придбала у свого одного односельчанина. Так, сідаєш? Вже не один раз розповідала у відео, що... Ой-ой-ой, боляче мені, ну? О, все. Що за яйця, але ж не всі люди дивляться попереднє відео, щоб було зрозуміло. Ти сама сіла, гарно сіла, да, все. Все так, як треба зробила, да, моя бусинка. Все. Сідай, все, цих двох кочок вже нагодувала. Так, отам, коротше, качка ходить. Так мені лінії виганяти зараз туди. Ну, зараз я ж зніму цю клочку з яєць. І це ж зараз вона буде розганяти, качок ганяти, качура ганяти. Коротше, зараз побачите. Ну, може, вона не буде дуже сьогодні агресивна. Коротше, давай, отак. Ой, давай, біжи, давай. Роздаси всім сьогодні чи ні? Як в тебе сьогодні настрій? Нормальний? Тють. Так, бачить уже качок, мені здається. І вже націлює туди своє око. Наводить свій приціл. Да? Будеш зараз роздавати всім? На горіхи. Біжи, поїси. Ну не сиди, йди. Ось там насипано, водичка з вітамінкою. Качка дивиться на мене. Живуть зараз качки вже закриті. Ця качка живе тут з білим селезнем і коричневою. О, дивіться. Це ужас. Успокойся. Не трогай його. Я вам казала, зараз дасть. Так, селезень, іди, напевно, туди. Кудись, отуда, йди за, туди за край. Все, іди туди. І качку свою забирайте, шуруйте. Тому що ця курка вам не дасть нормально бути. Дивіться. Все, пий, їж, що ти хочеш. Роздала. Молодець, роздала всім. Он півень з того боку за нею. Дивіться, наїдається, швидко їсть, бачите? Щоб зараз знову
поображати качку. Не йди сюди, бо зараз тобі буде тут. Ну, коротше, нічого не змінюється. Якщо качок звідси не перегнати, то ця курка роздасть. Із 7 квочок тільки вона таке робить. Все, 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 спокойся. Тільки аж водичку попий. А ну, зараз піде, може, водичку попий. Картоплю, бачите, насипала їм картоплю також. Качка, не йди сюди, я тобі сказала, не йди сюди. Хоч. Ця спокійна собі ходить, а та... Роздає. Дивіться, одна качечка сіла, ось, бачите, сидить уже на яйцях, я підсипала сьогодні. Вона знесла, небагато, до речі, вона знесла щось біля 10 яєць, ну 10 точно в гнізді було. Ось, і вже почала рвати пух, то я взяла ще 7 яєць від цієї качки, ця, що неслася із цією рябою в одне гніздо, але зараз рябенька несеться вже отут. Ось, дивіться, бачите, я її відселила, і вона собі вже в іншому місці зробила гніздо. Ось, то я взяла звідти 7 яєць і ще додавила і підсипала ту червоненьку качку. Так, цих курочок скоро вже вивод. Ой, може вже і курчатка шевеляться, ну зараз я послухаю. Давай, йди. Хінхінки також скоро мають бути малюки. Отак, все, шуруй. О, погнали, зараз водичку будуть пити. Заспокойся, о, бачить качку, зараз знов дасть качці, дивіться. Чи ні, не йде? Ні-ні, заспокойся. Так, все, закриваємо. Ну, зараз послухаю яйця, може вже шкребуться. О, вже навіть пищить в яйці, чуєте? Мої зайки маленькі. Ой, це шкребеться вже. Це ні, дивіться. Так, а це яйце якесь брудне, ну нічого. О, воно також рухається, ну все. Завтра, післязавтра вже мають бути малюки. Тихо, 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 тихо. Все, закриваю. Оце... Іди поїж, іди, іди. Ну, її неможливо відігнати. Куди ти лізеш? Твоє гніздо зайняте. О, тут навіть вже проклюнулось, дивіться. Бачите? Що, в тебе вже будуть дітки, да? Ну, дасть Бог, може будуть. Ой, давай. Ой, давай. Шуруй. І це проклюнуто. О, так, до речі, під цією більше проклюнутих. Дивіться, три. Ось уже три проклюнутих є. Яйця. Ні, не підеш. Іди собі відпочивай. Все, іди. Ну йди, не треба сюди лізти. Все, іди, іди сюди. П'ють, бачите, водичку, вітамінчик даю. Хай поїсть, я зараз піду, може вона сюди прийде. Так що, слава Богу, тьху-тьху-тьху, надклюнулося. Яйця, значить, є шанс, що будуть курчатка. Так, Машка сюди була, полізла, кішечка моя, але щось їй тут не сподобалося, втекла вона. Зараз хочу сіна кроликам роздати. Питали мене, чи я даю своїм кроликам траву. Ні, друзі, не даю. Не даю вже років, о, я навіть не знаю, 6, може. Років траву не даю, тому що знаю, що від трави одні проблеми. Оці кокцидіози і тому подібне. Тому не даємо траву, особливо молоденьких кроленяток,
від трави завжди якісь можуть бути проблеми. Якщо, наприклад, і дуже хочеться дати якоїсь свіженької такої скошеної, то краще її гарненько підсушити на сонці, щоб вона була така гарно в'ялена. Головне не дати з росою, щоб не попав туди кокцидіоз. Але я взагалі відмовилася від свіжої трави. Раніше косили, постійно давали кроликам. Але потім, як почали пропадати періодично кролики, то поздуваються, то ще щось. Вирішили, що будемо давати тільки сіно. Сіно, воду. У мене колись бабця, коли тримала кроликів на Хмельниччині, там в мене бабця жила, ось. Дуже багато там поля біля двору, багато й садок великий, то постійно давала траву, ніхто не давав сіно, сіно давали тільки взимку. Ну, логічно, якби заготівля сіна була і для корів на зиму, і, звичайно, що й кроликам тільки взимку давали сіно. А влітку давали, траву. То моя бабця ніколи не ставила кролям воду. Тобто можна воду взагалі не ставити, якщо даєш вологі корма. Ось, але якщо даєш сіно, так як я круглий рік, я даю сіно кроликам, то водичку обов'язково я ставлю, ви знаєте, бачите, ось можете подивитися. Да? Впало. Однією рукою дуже незручно працювати. Так, не в болото впало чистеньке. Ось. Так що або давати траву і не давати воду, або давати сіно і давати воду. Що в сіні, що в траві абсолютно достатньо поживних речовин. Сіно – це та сама трава висушена. Ось. Навіть більше вітамінів, напевно, у сіні зберігається, чим у траві. Але я не буду стверджувати, тому що багато людей не згодні з цим і кажуть, що в траві свіжій набагато більше поживного і вона набагато корисніша. Я не буду з вами спорити, я даю сіно. Даю сіно для того, щоб було простіше з цими кроликами. Взагалі, в ідеалі, якщо це кроляча ферма, наприклад, то люди роблять свій комбікорм, свою гранулку і зразу в гранулу додають якийсь там відсоток сіна. Сіно прям не дають отак у кормушки, як я даю. Я свою гранулку також роблю, але іноді я додаю сінну муку в гранулу. Але я вам так скажу, що сінну муку робити – це ще те задоволення в лапках, подрібнювати сіно. Тому в основному я роблю просто гранулу ячменю із овса, із пшенички, із кукурудзи. Там співвідношення трішки різне, більше ячменю і овса, чим кукурудзки і пшениці. Соняшникову макуху, сіль, крейду додаю. І роблю таку гранулку. І примікс кролячий. Іноді роблю з приміксом, іноді без. І без так само нормально. Тут, до речі, є. Тому сіно я постійно даю їм у кормушки. Незалежно від того, яка гранула в мене, чи з сіном, чи без сіна. Сіно в мене постійно в них у кормушках. Коли потрібно, вони його їдять, сточують зубки. І все з ними нормально. У мене не виникає, до речі, коли я це сіно даю постійно, у мене не виникає, до речі, проблем з тим, що у кроликів виростають зуби і вони через це хворіють. Вони там їм заважають. Вони сточують свої зубки об сіно. Ось, тому що сіно у мене таке, воно, бачите, тверденьке, воно таке не ідеальне, крупне. І вони чудово сточують свої зуби об нього. Тобто я не ставлю додатково ніяких ні паличок, нічого. Ось, так що отака в мене ситуація з цим. Думаю, що відповіла вам на запитання, тому що деякі люди запитували. Цікаво, звичайно, цікаво. Для того ж і канал ведеться, для того, щоб ділитися досвідом. Люди дивляться, можливо, щось для себе черпають, якусь інформацію. Дивіться, курочка вже сіла, бачите?
вже хоче сідати, прям не знає, дуже хоче. Ось, і тому і ділимось інформацією, знімаємо канал. Я дивлюся інші канали, також беру якийсь досвід. Багато з чим не згодна, хтось не згоден зі мною. Ось, але я вважаю, що це дуже гарний ресурс для того, щоб чогось нового навчитися, мотивуватися для чогось, для якогось розведення, ну, кому подобається таке. Так що розповіла, як відбувається у мене. Ну все, буду цих крикуг зараз садити. Назад. Чого ти кричиш? Ось. А вам всім дякую за перегляди, підтримку, коментарі. Слава, друзі, Україні! Героям слава! Всім пока-пока!